Шоу «Секретні бокси». Старенький, в тебе шансів ноль. Поможи! Та нема хуя. Піду покуру. Шоу, де гості виконують завдання і отримують реальні гроші. Куди ви тут? Місце не нервуй! Є! Перший є! Гра складається з 3 етапів: олдскул, ключі та фінал. На свою територію, ти подиви, який сусід. Lights, camera, action. All eyes on me, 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 me. All eyes on me. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Крайм, мене звуть Діма, і я безмежно радий бути зараз тут перед вами. Чесно скажучи, я дуже довго думав, про що саме розказати вам в цьому монолозі. Я запросив редакторів і сценаристів, які написали мені от тут дуже крутезний сценарій. Але чесно скажучи, воно все не те, воно все якось не від душі. Тому він мені зовсім не потрібен, тому що я хочу бути відкритий перед вами з самого початку. Я невідомий блогер, співак чи якась медійна особистість. Я така ж проста людина, друзі, як і кожен з вас, який зараз дивиться відео це по ту сторону екрану. Я завжди мріяв, як мріють маленькі діти щиро, от тут в душі, що я колись буду дійсно знімати такий крутий, якісний контент, який би хотілося дивитися, обговорювати з друзями, ділитися і з нетерпінням просто чекати наступних випусків. Тому я зараз тут перед вами, що означає, що я все-таки наважився і вирішив спробувати. На цьому каналі ми будемо знімати для вас дуже багато різних шоу, челенджів та змагань, де не буде однотипності, а завжди буде щось нове та цікаве. А перед тим, як я розкажу вам, що буде відбуватися у нашому сьогоднішньому шоу, прошу підтримати мене, підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Зробили? Погнали! І сьогодні в мене в гостях Михайло Чокан, блогер, волонтер, актор, гуморист. 340 тисяч підписників. Що очікуєш від сьогоднішнього шоу? Я не знаю, що очікувати, бо нічого не казали. Що можеш сказати про свого сьогоднішнього суперника? Хороший хлоп, але на гуцула там не змахує ніякого. Я покажу йому, хто такий гуцул. Якщо переможеш в шоу, що зробиш з грошима? Ясне діло, віддам на ЗСУ. Зараз там більша потреба. Лиш випустіть. Гуцул – блогер, тіктокер та співак. 300 тисяч підписників. Що очікуєш від сьогоднішнього шоу? Очікую розриву, очікую позитивного настрою, крутої роботи. Очікую прям зйомки, щоб всі були заряджені на всі 100. І я впевнений, що у нас це все вийде. Що скажеш про свого сьогоднішнього суперника? Ой, дуже крутий чувак, сім'янин. І я прямо з ним такий аж загорівся з ним забавитись, так, щоб прямо позмагались. Ну прям так, 1 на 1. Якщо переможеш в шоу, що зробиш з грошима? Та 100% що відправлю на ЗСУ. Це 100%. Перший етап – олдскул. В цьому раунді учасники борються за секретні бокси. На столі розміщено 20 карточок із запитаннями зі шкільної програми. Учасники по черзі витягують карточки та відповідають на запитання. За кожну правильну відповідь учасник отримує свій бокс. Максимально можна отримати 10 боксів, в яких лежать гроші. Загальна сума в боксах складає 50 тисяч гривень. Ну що, радий вітати вас, друзі. Дякую, що прийшли до мене на шоу. Дуже радий вас бачити. Розкажу вам коротенько зараз правила першого етапу, який у нас називається Old School. Перед вами є 20 карточок. По черзі ви будете вибирати карту. Від цього буде залежати складність запитання. Буде запитання з 4 варіантами відповіді. Від чого буде залежати складність запитання? Від того, що Від ви будете вашого почати? вибору. Від вашого вибору. Питання будуть простіші і складніші. Вибрав карточку, задаю запитання з 4 варіантами відповіді. Буде 1 хвилина на відповідь. При правильній відповіді ти отримуєш кейс, який можеш вибрати від 1 до 20. В кожному кейсі нагадую, що у нас суми від 500 до 5000 гривень. То я взагалі в тій школі не вчився. Розумієш, у нас була така команда КВН як Стоп-кадр. Ми в школі не вчилися, нам оцінки автоматом клали, тому що ми захищали честь Беромету на обласних, там, на всеукраїнських фестивалях, всяких телевізійних навіть. І все, я в школі, всі дітки на 1 вересня з рюкзаками до школи, а ми з сумками пакуємося в бус і їдемо або в Євпаторію, або в Крим, або в Скадовськ, або в Бердянськ. Все. А там 15 тих людей майже в школі не вчилися, хто був у КВН. Є, файно, зрозуміло.
Так, ну давайте тоді вирішимо, хто буде перший. Можемо зіграти з вами, ви вдвох зіграти на чувачі і вирішити, хто буде починати наш перший етап. Чувачі! О, Міша, бачив, чувачі, Що, я ти в програв? дитинстві не вмів грати нормально. Я піддався Да. на нехай Супер, цей. тоді починаємо. Знаєш, Гуцул тягне у нас першу карточку і ми будемо задавати йому запитання. Цей. Сьомий, супер, сьомий клас. Якраз в цьому класі я перший раз закурив. В сьомому класі Міша перший раз. Міша, до 18 років не можна курити. Ні, в цьому класі я вже з пачку, я помилився. В цьому Ти класі я татові вже сигарети, мабуть, просто купляв у сьомому класі. Я вже своєю пачкою ходив, у мене вже стріляли однокласники. Ну, чудесно, Такий самий клас. У мене за кожен клас будуть воспоминання якісь по дитинстві. Поняли, супер, супер. Добре, тоді переходимо до першого запитання. Гуцулу, сьомий клас. Ага. Питання у нас буде з фізики. Скажи, будь ласка, як в тебе було в школі з фізикою? От не був в школі. А що вчився на музиканту, то взагалі весілля, всякі лабухи, двіжі. Завжди в мене після неділі забави, ніякі школа. І так ходив до школи. І так було щотижня, один тиждень. І всі уроки промахував просто. Самі останні партії сидів, жувачками плювався. Тяжко в тебе Він було з навіть фізикою, вчительку не напевно, так? Він навіть не пам'ятає, що в нього Він був не такий пам'ятає, хто в нього був на фізиці викладачем. Да. Артвова, правильно? Хімія. А, це хімія, да, все нормально. Добре, пропустимо тоді цей етап, перейдемо до запитання. Перше запитання у нас звучить так. Що таке вага? Варіант А – це кількість м'язів. Варіант Б – сила, з якою тіло тисне на опору. Варіант В – довжина тіла. І варіант Г – висота тіла. Я думаю, що Б. Варіант Б. Ти вважаєш, що правильний варіант Б – це сила, з якою тіло тисне на опору. Угу. І я вас вітаю, це правильна відповідь. Ніхуя собі. Ой. Слухай, краще вчився в школі, ніж я, це точно. Це однозначно. І почав валити на ті питання, я вже почав переживати, думаю, все, пропали гроші, пропало шоу, пропало все. Зараз ти можеш вибрати кейс від 1 до 20, який внесе наш асистент. Давай кейс номер 7. Кейс номер 7. Будь ласка, внесіть. А відки ти це знаєш? Я вгадав просто. Просто вгадав. Просто вгадав. Як то відкрити? А відкрити це можна? вже буде трошечки пізніше. Про це у нас буде у другому етапі. Я Хай поняв. кейсики залишаються. Міша, але ти розумієш, що він уже один кейс попереду від Диви, тебе. я тому розумію, тобі там налаштуватися. проблема в тому, що я в школі ні хрена не вчився, розумієш? Значить, будемо покладатися на твою інтуїцію. Якщо він з фізики не пам'ятає, я не пам'ятаю жодного, навіть Нічого. класної керівнички з молодших класів. Ну, нічого В чому страшного. проблема? Тепер твоя черга, Міша. Давай. Тяни карточку. Давай буде отого. Четвертий клас. Четвертий Все, клас, є, Міша. Я думаю, є. що тобі, в принципі, досить непогано Є, четвертий повезло. клас. Четвертий клас. Давай. Четвертий клас у нас буде природознавство. Де в 4 класі природознавство було? Там ж тільки рахувати вчили нам. Вчили, Міша. А хто у тебе вчителька молодших класів була? Підскажи, будь ласка. Зараз я тобі скажу. Зараз. У мене 2 молодших класів. Дві молодші. Да, А в тому- 4 класі хто Тому що було? там у них щось там не вийшло на переатестації. Була Марина Олексіївна і була Юлія Степанівна. Мгм. Юлія Значить, Степанівна, якщо ти я пам'ятаю, відповіш як ви мене в куток клали. неправильно з природознавства, значить будемо звертатися до Юлії Степанівни. Ну не було природознавства у 4 класі. Було? Було, Міша, Ну, було. де у нашій школі не було, що Значить, ви, у блядь? барометрі природознавство не викладали, бо і так ліс вирубаєте, Вони вам воно не потрібно. Викладали, але я не пам'ятаю такого. Добре, перейдемо до запитання. Яка пташка є найменшою на планеті? Варіант А – горобець. Варіант Б – голуб. Варіант В – колібрі. І варіант Г – пінгвін. Депо і колібрі. Де пой колібрі. Отже, Колібрі. Міша, ти вважаєш, що Колібрі, це найменша я знаю. пташка на планеті – колібрі, варіант В. І це правильна відповідь, я тебе вітаю. Вибирай, будь ласка, кейс з номером від 1 до 20. Не роз- Без 7 вже у нас У виходить. студію кейс 20. Номер 20. Супер, я думаю, дуже Номер 20. прекрасний вибір. Несіть, будь ласка, наш кейс. Так, добре, Гуцул, переходимо до тебе. Давай. Ой, це у нас 10 клас. Це вже, думаю, трошечки буде поскладніше тобі, Міша. А я в такому класі не вчився. Ти в такому класі вже не вчився, да? Ти після 9-го пішов працювати, да? Ну, значить, будемо тоді До покладатися 9-го і в теж на твою інтуїцію. І в Польщу на І в клубніку. Польщу на клубніку. Вже майже випускний в школі. Всі йдуть здавати екзамени, я приношу фляжку самогонки. Вкрав вдома самогонку, приношу самогонку, напоїв всіх своїх однокласників самогонкою. Всіх нахуй погоняли зі школи. Я вертаюся додому. Мама до мене дзвонить, де ти є? Я кажу, то я в школі.
Він каже, якій школі, якщо ти вдома? Я вертаюся, йду до школи, бачу вже один однокласник возить ефіру і гній на поле викидає, другий вже якомусь старому стовп робить, якесь там світло. Приходжу до школи, дістав пизди, вигнав додому, не приходив тиждень до школи і все. І після того місяць повчився, я більше в школі не був. Хімія. Хімія у тебе було, в принципі, дуже прекрасно, я розумію, да? Як і з фізикою. Дві пісня звезе. Хімія, фізика. Що там ще, астронавтія? Астронавтія, да, астрономія. Астрономія. Давайте йому ті всі предмети, а мені трудове, фізкультуру і образотворче мистецтво. Давайте сюди мені самогонку, зараз вам буду показувати хімію. Давай. Ну, це ми зможемо трохи пізніше. Добре, переходимо до питання. Який з наведених елементів є не металом? Варіант А – залізо, варіант Б – вуглець, варіант В – алюміній і варіант Г – мідь. Можна я? Цей, як він? Алюміній. Я дурне, блядь. Вуглець. Вуглець. А Ви вважаєте, він просто забув варіанти Я забув, відповіді, я просто просто повторити. добре. Значить, варіант Б – вуглець є правильний, тому що хімічний елемент вуглець відноситься до неметалів. Вибирай, будь ласка, номер кейсу, який тобі внесуть. Молодець, за другим Номер разом. 10. Сука, яке тупе, чуєш? Зараз на тебе. Я не казав тупе, дурне кажу. Який клас. Я йду. Це якраз з 4-го в 3-й мене вернули. Бо я не знав. Круто тягне питання. 3-4 клас. Я йду вверх, ти йдеш вниз. Хто жив у казці Хто Рукавичка? живе? Хто жив, хто живе. Хто жив, той живе. Я тобі так можу. Хто жив у казці Рукавичка? Варіант А – лев, тигр і ведмідь. Варіант Б – мишка, жабка і зайчик. Варіант В – лисиця, вовк, ведмідь. І варіант Г – бегемот, крокодил. А поки наші учасники змагаються і відповідають на питання зі шкільної програми, ми також хочемо зробити для вас невеличкий підгон. Новенький 16-й айфончик. Просто за підписки на наші соцмережі. Всі умови в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Чого ти мені підказував? У вас повинно бути суперництво, у вас буде покарання. Хлопці, не забуваємо, що ви змагаєтесь не тільки за грошовий приз, а ще й за покарання. Я думаю, покарання тут більш вагомо навіть, ніж грошовий приз. А покарання буде. Покарання буде дуже цікаве, дуже цікаве покарання буде. Беремо просто по суті. То мешка, Мишка, жабка і жабка зайчик. і зайця я можу Може, ти втиснути вважаєш, в ту що- рукавицю, то знаєш, мешка, жабка. Ну який Може, ти ти, вважаєш- блядь, рукавицю? В принципі, логіка Б. в тебе присутня. Варіант є- Б – правильний варіант. Я тебе вітаю. Можеш вибрати кейс від 1 до 20. Я Діма тільки по логіці буду. 9 клас, а тобі сьогодні дуже дивно. 9 клас, ой, питання звучить наступне. Варіант Б. Народ, і розпоряд. Можеш вибрати, будь ласка, кейс. Але дивись, добре, давай шукаємо якусь справедливість, якийсь цей, як його, компроміс. Ти йому 2 рази повторював, і коли він А неправильно ти не казав. попросив повторювати? треба просити, Він Міша. теж не Він сказав, просив, ти просто повторіть, будь повторив. ласка. Просили мама, тата, я вас теж прошу. Я тому сказав, треба добре подумати. Можливо, найширша, та це ж ти сказав найбільша, є і найдовшою. Я тобі дав невеличку Да, підсказку, невеличку але ти нею не підсказку, невеличка скористався. підказка була. Да. Тому не Піду по куру, блядь. маєш варіант Б. Озвучу варіанти відповіді, а потім це правильна відповідь, несіть, будь ласка, 4 кейси вище. Варіанти по... Можна мати йому кейс, і я пішов до хати. 11 клас. Отже, у Міші у нас вже виходить 8 кейсів, у Гуцула так і залишилось 6. Як ти Давай. вісів? А. У нього вже 8 кейсів, Ну, так. бля. Давайте ще по одному додатковому запитанню сам задам. відкрию. Сподіваюсь, відповісте правильно і закінчимо перший етап. Отже, питання з історії для тебе, Гуцул. Який з князів запровадив християнство на Русі? Олег, Ігор, Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Просто добре подумай. Хто хрестив Русь? Хто запровадив християнство на Русі? Олег, Ігор. Варіант А – Олег. Варіант Б – Ігор. Варіант В – Володимир Великий. І варіант Г – Ярослав Мудрий. Михайло Жар. Давай, Ярослав Тоже це виріжіть, я вас прошу, бо блядь, нас поб'ють. Ярослав Мудрий хай буде. Ярослав Мудрий.
Вважаєш варіант Г. Добре, я приймаю цю відповідь. На жаль, ця відповідь неправильна, тому що християнство на Русі запровадив Володимир Великий у 988 році. Він хрестив Ти до Русь. церкви ходи. Ти до церкви ходи, щоб тобі... Володька, Я підвів ходжу до до церкви. тебе. Мішань, ну що, останнє додаткове запитання для Мені. тебе. Ти маєш шанс Та хватає вирватися. вже. Ну, Ти як маєш хватає? шанс Ти перший вирватися був завжди. дуже-дуже далеко вперед. Можеш отримати майже максимальну кількість. Те зараз 8. При правильній відповіді буде 9 кейсів, максимально могло бути 10. Тому давай, Міша, настройся. Включи всю інтуїцію, задай всіх своїх викладачів, бо це буде запитання з історії. Ну що, а є якесь по машинах, щось таке? Ну що ж ви теж іздіваєтеся з людини? Це у нас old school називається етап. Давай, Тут всі давай. питання по шкільній програмі. До якого століття відноситься перша згадка про українських козаків? Варіант А 14 століття. Варіант Б 15 століття. Варіант В 16 століття. І варіант Г 17. Подумай добре, може щось згадаєш. Можу повторити, якщо буде потрібно. Про козаків перша згадка. Давай ще раз, послухай уважно. До якого століття відноситься перша згадка про українських козаків? Варіант А 14, варіант Б 15, варіант В 16 і варіант Г 17. Давай з 15 століття. Не З знаю, 15 якось. століття. Да. Ну, чесно, я не знаю відповідь. Це вже методом втику. На інтуїцію. Ну, тут... І я тобі скажу, що твоя інтуїція працює дуже-дуже прекрасно, тому що це правильна Чесно? відповідь. Перша згадка 15? українських козаків було в 15 столітті, в хроніці польській в Вітаю, вітаю, 1489 році. Мішань, я тебе вітаю, вибирай, Дякую. будь ласка, номер кейсу, який тобі внесуть. І я тобі скажу, що ти дуже серйозно вже вириваєшся від суперника вперед. Це дуже... Це... О! Диви, більше гуцул не наливати. Я сиджу, щось там слухаю, обертаюся наліво, обертаюся направо, знову наліво і вже ноги тільки веджу, блядь, що ноги летять до гори. Та й так і пішов, блядь. А в чому прикол, що він мене хотів злапати, блядь, а потім передумав. От колега вам. Хлопці, передивіться матеріал, я його не кидав з крісла. А навіть якби кинув, то не є великим гріхом. Мені Бог то простить. Старий, сідай. А тут ти, Що блядь? зробилося? А? Ну та ж будь якийсь уважний. Будьмо уважні, як Бог сказав нам, любити ближнього свого. Вибирай, будь ласка, номер кейсу. У нас залишились кейси 17, 18, 3, 14, 12 і 4. Номер 3. Супер. Несіть, будь ласка, Міші кейс під номером 3. Що було, чоловіче? Що, то ти мені руку так дав? Хто я? Ну а хто? Що тобі робиться? Передивіться на ці. Я взагалі його не чіпав. Все, Міша. Ти вдарив, все нормально. Ні, все нормально, живий. Клади на місце. Ну що, закінчився у нас перший етап. Було іноді складно, іноді просто. Думаю, ви досить непогано справились. Звісно, Гуцул міг трошечки краще, просто треба було десь трошки довше подумати, не спішити, але все одно результат, думаю, досить непоганий. Міша, звісно, під кінець вирвався дуже далеко вперед, виграв майже максимальну кількість приємно. кейсів. Тому я тебе вітаю, Міша. Ти у нас, Дякую, по суті, Дмитро. переможець вже першого етапу. Дякую. І будемо переходити до другого етапу. Дякую, хлопці. Похлопайте, що стали там, як не знаю що. О! Є. Отже, за підсумками першого етапу, Гуцул зміг вибороти у нас 6 кейсів, а Михайло Чокан цілих 9 кейсів. Тому пишіть в коментарях, як вам перший етап, хто сподобався найбільше і за кого вболіваєте у нашому шоу. Також не забуваємо підтримати нас підпискою та лайком, а ми переходимо до другого етапу, який є одним з найцікавіших у нашому шоу. Погнали! Другий етап – ключі. На позначеній території в землі заховано 20 ключів. Завдання учасників за допомогою металошукача знайти якомога більше ключів. Чим більше ключів, тим більше шанс відкрити всі свої бокси і не дати супернику перемогти в наступному раунді. Час обмежений, тому у вас буде рівно 1 година, щоб знайти ключі. Ну ось є наш другий етап під назвою «Ключі». На позначеній території у нас закопано 20 ключів від боксів, які ви вигравали. У вас буде рівно година часу для того, щоб за допомогою металошукача і ваших лопат, знарядь, знайти ці ключі. Більше ключів, більше зможете відкрити боксів і більше шанси на перемогу. Тому вам удачі, нехай ваша інтуїція вас не підведе. Я тебе... Ну що, час пішов, хлопці, погнали, до знарядь! Старенький, у тебе шансів 0, тому що у дитинстві я тільки міддю і займався. Я вам бажаю обом удачі Ні, і почекай. перемогти. Почекаємо. Зроби паузу.
Міша, Я одягну знаряддя праці. Це що таке, скажи, будь ласка. Це маленькі гандончики на Ось кросовки. воно як, Міша. Прекрасно. Прекрасно. Так, включаємо. Включаємо металошукач. Все, розходьтеся, до лопат близько не тримайте. Погнали, час іде! Блядь, не хуй так пікала. Та ну його нахуй. Як у вас справи? У мене ідеально. В тебе ідеально? Куди ви тут? Є. Є один, плюс один. Чекай. Що, знайшов? Знайшов? Що, скотина, знайшов ключ? Чекай. Зроби щось. Слухай, чоловіче, а то треба віддавати гроші, що я то зламав? Я не знаю, як я зламав той металошукач. Я на азарті тому пішов з тим рускалем, з тим металошукачем, фігачу ті всі, блядь, копійки викидаю, шурупи, коротше, розкопав чуть не півдерева, блядь. І але ж тако... Тільки що знайшов файний сигнал, такий, знаєш, як покльовка на рибу, блядь. Я навіть, якось механічно рука навіть не забрала той металошукач, я рускалем під то. Маю дурі трохи, знаю, гуцул дурний. І я, блядь, туди-сюди, пух, металошукач на двоє. Я не знаю. Добре, що був запасний. Ти лагодь, блядь, я копав. Давай сюди. Давай. У мене не поламався він точно. Можна. Та нема нікого. Диви. Диви, у говні, в коровичому говні. По краях має бути. Так, як у нас тут справи? Мінус. Все мінус поки, да? Де воно є? Помагай, що ти знімкуєш? А в чому прикол, що він пікав в мене і на скло? Я з ним ходив, там скло. Ставиш до дерева, він теж пікає. Я не знаю, де ви то понабирали. Чи ви з Китаю замовляли, то я хрен не знаю. Коротше, йдеш, ось все, от йдеш, все, от. Воно сі перекручує, блядь. Та нема нічого тут уж. На що воно реагує, курва? Оса приїхалася. Ну, курва! Ну. Шановні. Шановні. Ви б хоч розчистили ту ділянку, позапихали самі ключі. Там, блядь, находив і скоби всякі, і якісь наконечники, і пробки, і фольгу. Ну, як то могло, блядь, знайти ключ? Тяжко, звісно. Я всі рукавиці дали. Рукавиці я вернув, якби пообтинали тако по пальці. Бо я вже руками, вже нервувався, вже руками копав. Я вам дам саморези, курва. Я вам дам, чекай далі. Як вони його копали, як навіть не видно. Як ти там, Мішко? Старий нема, ти що, знайшов щось? Це то щось. Копійка, представляєш? 2 копійки це дуже добре, вже якісь гроші, але хотілося б ключі. Та що, 2 копійки, блядь, старий, я лиш цвики і шурупи. Подиви, якого цвека знайшов. Подиви, якого цвека знайшов. Цікаво, поки жодної знахідки, жодного ключа. Ну я дуже сподіваюся, що зараз трошки удача буде більше на вашій стороні, ви щось знайдете. Так, щось цікаве. Ну що ви, здіваєтесь чи що? Це тут у лісі було, ми це не закопували, Міш, ми це не закопували. Давай шукай далі, у тебе час іде. Час іде, нема часу. Та ви теж з часом тим. Металошукач, звісно, який же зламав Міша, в чому я не сумнівався. Тому у нас завжди при собі був запасний. Відносимо за територію, щоб він нам не заважав. А на кілько він глибини б'є? Може він б'є, що я зараз міну і кус викопаю? Сюда! Ха-ха! Мішко, є! Що, сука, знайшов? Так, це вже цікаво, вже 1-0, супер. Я бачу, суперник мій перший ключ. О, знайшов, другий, о, знайшов. А я одні пробки позбирав та й шурупи. Я збираю ключі, і бачу, біля мене одні копійки. Але просто лежать. Я їх теж позбирав, а то блядь, чокан, брав, блядь, і всі копійки мені викидав. І все, блядь, я ті копійки позбирав, ходив з повною кишеню. Без ключів збирав копійки. Кладай його собі десь в кишеню, клади собі його в карманчик, потім ми вже подивимося. Який шлях, трафи нема. Курва, якби так довго ж золото ховав, би хтось знайшов, чоловічі. Знов копійка, якого хера? Скільки ви ключів заховали? Це мене вже поперек було. Зміщайся сюди, у цій території, давай шукай, візьмемо цей квадратик. Попробуємо пошукати тут трошки. Не знаю, я тут ходжу на хвилин 20.
Ніхера нема, блядь. Все-таки, блядь, в Чернівцях файні закладчики. Поможіть, рятуйте. Та що не глибоко, диви? Місько, не нервуйся, я виграю. Що за люди смітити в лісі? Як викидати кришки, блядь, для закривання у лісі? 5 копійок, 2 копійки. Знов. Я тут зараз на хату назбираю, блядь. Що у нас тут? Так і залишився поки один ключ, чи є ще якісь знахідки? Є копійки ще. Є копійки ще. Копійки це вже теж добре, теж гроші. Що мене збивало з пантелику. Шурупчик. Ходи, хто директор цього шоу? Ходи сюди. Шуруп. Ну хто то шурупа запхав? Не було ніякої стратегії. Взагалі ніякої стратегії. Я все, взяв той рускаль у руки, взяв металоіскатель і погнав. І давай копати. Я взагалі йшов, як мене очі вели, отак іду, блядь, прямо. Так іду. А во є, диви. О, пікай, пікай. Во. Ну, шуруп, ну то добре. Файно. Гуцул вже 2 ключа знайшов. Мішаня. Треба, давай. Пікай, копаємо. Все, забудься. Давай, вже 2-0, Міша, 2-0. Є! Ура! Перший є! Нарешті, Міша розмочив, перший ключ. є. Давай, малий, Продовжуємо, час ще є, Давай, треба доганяти суперника. Ну що, поки у нас гра йде дуже тяжко, Міша знайшов тільки один ключ, Гуцул 2. По часу у нас вже пройшло більше 20 хвилин. Тому не впевнений, що вони зможуть відкрити всі свої бокси. Сподіваюся, хоча б половину та відкриють. Будемо спостерігати, будемо вболівати. Також, люди, пишіть в коментарях, за кого вболіваєте, хто більше подобається і хто хоче, щоб переміг в сьогоднішній нашій грі. Ну, поки дивлюся, не виходить, що ж важко вам іде. Копати вмієте, але щось металодетектор і ваша інтуїція сьогодні вас трошки підводить, хлопці, трошки підводить. Ну нічого, сподіваємося, час ще є. Є. Третій ключ. Пішов. Молодець. Міш, треба включатися. В тебе виграних кейсів в першому етапі 9 штук. Суперника тільки 6. Тільки 6. Ти розумієш, якщо ти зможеш відкрити своїх 9 кейсів, я думаю, перемога в тебе в кишені просто. Це Є, другий є. Ура! то все. Ну нарешті другий ключ Мішаня зрушив з місця. Що за естафета така, блядь? Все, Мішко, можеш до хати, я сам буду шукав. Схлоп. Хуй, мене нема сили вже копати, блядь. Звісно, пода нас трошки сьогодні підводить. Нічого страшного. Що робиш? А де хлопча? Ти сюди. Віддай металоіскатель! Ти вже й так 3 ключі знайшов! Як дам скотині тебе, ти що робиш? Реагує, диви. Нахуй пукаєш. Продовжуємо. Хлопці, у вас залишається близько півгодини. Десь вони є, і їх потрібно знайти, хлопці. Гроші не чекають. Шуруп? Мішанька, ну продовжуємо далі. Давай, шукаємо ключі. Де шурупи, там десь збоку будуть і ключі, розумієш? Є третій. Є ключ? Красавчик, хорош, Мішанька. Є третій. Молодець, 3-3. Диви, гачок. Гля. 50 копійок. Є! Є ключ! Є ключик! Йдемо далі. Куди ти пішов? Він пішов забрати ключі. Я зараз буду битися. А ну пішов нахуй на свою, блядь, територію, ти подиви, який сусід, блядь. Є! Є? 4-4. Супер. У нас залишається ще 25 хвилин. Мішко, я походу їду назад на ауді твої. Є! Є ключик! Страсті у нас накаляються, вже 5-4. Вони перших хвилин 15 взагалі ходили, не розуміли, де вони, що вони і що вони повинні відкопати. А зараз, дивлюся, вже останні 15 хвилин вони почали знаходити все частіше і частіше ключі. Тому, любі друзі, спостерігаємо, вболіваємо і пишемо, хто ви хочете, щоб сьогодні переміг у нашому шоу. Шуруп в говні. Так, це типу, як це називається, блядь? Ага, сука, тубор, блядь. Знаєш що, Мішко? Я щойно в гамні колупався. Та в гамні я би сам колупався, би там тільки ключі були. Скотіна, шуруп. Погляд дерево лапає. Що, скотіна, знайшов, да?
Ага. Місько, ти йдеш додому на Мерседесі. Добре, добре. Чекай. Ну що, поки в Мішу все йде тяжко, він знаходить тільки кришечки, скло і якусь фольгу. Тому побажаємо Міші удачі, підтримаємо його. Сподіваємось, знайде він побільше ключів. Є. Та ну, невже, Мішаня, молодець. Це який вже в тебе ключ? Я не знаю, я не рахував. Я не буду рахувати, уже в кінці порахую. Я в лісі, блядь, дощ падає, гримить, і я в лісі ключі шукаю. Хто робить залізні корки до пива? Робіть, блядь, пластмасою. Я рисую мокрий, з мене вже тече, блядь. Є, ще один. Та ну, Мішаня, щось ти розійшовся, бачиш, диви, твоя тактика спрацьовує. Біля одного дерева 2 ключа, біля То другого. як гриби, розумієш? На одному місці мінімум 5 білих. То є моє місце. О, знову гамні, дивіться. Знову гамні, блядь. Ау, блядь. Хто це такий дурний? Я думаю, це були не дуже хороші відпочиваючі люди, які так і все залишили, не зробили за собою порядок. Щоб ви шарили, я від сьогодні поважаю працю тих людей, які працюють з тою херньою. Це дійсно важко. Як вони важко гроші тим заробляють. Кайфово. Хлопці копають, я відпочиваю, водичка хороша. А тут могла бути ваша реклама. Це, напевно, найкраща реклама нашого мерча, яку тільки можна придумати. Хлопці, а ну подефілюйте, будь ласка. А для вас, друзі, ми також зробимо підгон від нас. Кожен з вас зможе отримати ось такий мерч. 5 кращих коментаторів, які напишуть коментар під цим відео, зможуть їх отримати. Всі умови цього розіграшу будуть в описі в нашому телеграм-каналі під цим відео. Хлопці, а як ви там дефілювали? Я думав, що я всі ключі його понаходив. Всі. Я ж не запам'ятав, які в мене бокси. На ключах було написано, які там це. А я думаю, ого, я зараз то все віддаю йому і забираю гроші і з чистою душою до побачення. Там що прикол? Там ж на тих ключах писали номерки, блядь. А в мене ті ключі з тими номерками, блядь, з копійками перемішалися, блядь. І стерлися всі повністю номерочки. Чи я ключі позбирав, чи я позбирав ключі Міші, чи я позбирав ключі свої, а потім все. Ну, хрень його знає, може десь там, ну, хоч 2-3, думаю, 2-3 буде. Або ти кажеш мені зараз, де ключі. Або я не скажу, де ключі від кімнати, у яку я тебе закрию. Місько, хочеш клад? Хочеш клад? Я йду в туалет. А ти що, міддю сереш? О! Нарешті, Є, у гівні. нарешті, Мішка. І 10 хвилин не пройшло, як ти знайшов наступний ключ. Молодець. пахне, Хорош, і хорош. пахне. Давай, продовжуй, І тому що пахне дуже делікатно. часу залишилось. Обмаль. Познаходимо, блядь, гранати, блядь. Зараз я знайду всі свої та й поможу тоді тобі. І 5, Нюхай, чим пахне. Сука, ключом. Працюй. 4, Що ти тут якась граната, блядь? 3, Я вже відходжу в небеса. Мене вже не стає. 2, Туди, до баби. Добре. Місько! Та вже є діти, блядь. все. А, де я знайду. 1. Є ще один. Стоп! Та ну, Діма, Дві дай ще 5 хвилинки, хвилин дві. додаткових. Правила 2 хвилини, гри, ребят. правила гри. У мене просто Рівно. запікало Ось тут. і закінчився наш другий етап. Він був не дуже легкий, він був досить важкий, але ви з ним справились. Як ви з ним справились, ми вже зараз дізнаємось, коли ми порахуємо ваші ключі, і ви зможете відкрити свої кейси. Третій етап фінал. На цьому етапі учасникам потрібно відкрити свої бокси за допомогою ключів, які були знайдені під час другого етапу. В кожному боксі різна сума. Перемагає той, в кого загальна сума коштів буде більша. Переможець забирає суму грошей, яку він зміг зібрати з боксів, а програвший буде виконувати покарання. Отже, друзі, ось і підійшла основна кульмінація нашого шоу, де зараз наші учасники за допомогою своїх ключів, які вони знайшли в другому етапі, будуть відкривати свої бокси, виграні в першому етапі. Перемагає той, в кого загальна сума коштів з відкритих боксів буде більшою. Програвший, нагадую, виконує покарання. Давайте по черзі дізнаємось, скільки ключів зміг викопати наш перший учасник Гуцул. Що ви там їх викопати? Рахуємо. Бо йому тільки фізика і 2, хімія. 3, 4, 5, 6,
7 і 8. Дуже досить хороший результат. Я вам скажу, тому що в нього 6 кейсів, 8 знайдених ключів. Давай тоді почнемо відкриття. Сподіваюся, ти зможеш відкрити всі 6 своїх кейсів. З мене, так? Тобто мене не рахуємо вже. Зараз твої порахуємо, не переживай. Все, давай, Да. поїхали. Кейс номер 10. 10. 10 є, супер, супер. Витягуємо суму, ставимо тут. Хто буде рахував? Я буду рахувати Давай все я в порахую. кінці. Ні, Міша, це все буду підраховувати я. Давай до наступного кейса переходимо. Дивись по циферках, якщо би зразу йому- я бачиш, би щось йому сходиться, нарахував. відкриваємо. 5. Як побачив ті бокси, бачу, в мене є 2 номерка, в яких видно, що типу, є 2 номерка, в яких я бачу, що в мене там шкатулка. Я дивлюся, в копілку, а там така сума бабок, прям така пачка лежить. Я все думаю, ах, я зараз Мішу навалю. Навіть якщо я не відкрию всі бокси, які я виграв, то в мене буде більша сума в тих боксах. І сюди і пацанам машини купити, ні? На ЗСУ. Тільки з таким відчуттям. З відчуттям, що я переможу. З яким ще відчуттям може йти людина, яка накопалася у лісі годину. 5 у нас теж є. Це прекрасно, прекрасно. Не лізе? Лізе, все супер, добре. Витягуємо. Тут трошечки у нас поменше, тут уже не так крупно, як Візьми, ти було не в рахуй, бля, з попередньому боком. кейсі. Ти себе право в цей. Я сидів, які там чи грубі, чи Давай тонкі перейдемо гроші. до наступного. Ну, я так дивлюсь по твоїх ключам, що ти досить непогано сьогодні зможеш відкрити. Ну, оце Міша, я друга. на твоєму місці вже трошечки переживав. То якщо я що чесно. зараз роблю на твоєму місці? Ого, тут теж досить жирний твоєму місці бокс. тут Дивись, що я зараз у нас роблю? тут дуже жирненький бокс. Я вам Низько не скажу. дивися, дивися прямо. Що такі грубі йому поклав? Дуже хороші. Це він вибрав у першому етапі. Це залежить від рандому. Ви самі в першому етапі вибирали кейси по номерам. Нагадую. Так, переходимо до наступного. Тут теж досить непогана сума. Я дивлюся, у нас вимальовується лідер. Мені вже його шкода. Поки що вимальовується лідер. Для неї погляди. Ідемо далі. Можна, щоб так якось... Міша, у нас все по правилам, все чітко. Все можна сказати при добре, прямому ефірі. відкривайте, все, відкривайте. Я сі не дивлю на Є, то. ти не дивись, Міша, бо тут вже дуже страшно, я тобі скажу. Тут вже дуже Я сильно бачу, що там гарна страшно. вже сума. Всі кейси, ребята. Всі кейси, це ти представляєш? Просто Ти- він викопав 8 ключів, із цих 8 ключів, в нього є 6 ключів, які підійшли до його кейсу. Чесно? Давай, Міша, давай. Я тебе вітаю з тим, що ти вже відкрив 6 своїх кейсів. Дякую, Не знаю, чи ти дякую. будеш переможцем чи ні, це ми вже дізнаємось трошки пізніше. Міша, тепер давай подивимося, скільки ключів вже зміг знайти ти. Чекай, я дивлюся, чи я всі... Ти не дивись спочатку номерки, давай Чи я порахуємо. всі У відкрив? тебе 9 кейсів. Скільки ключів ти зміг знайти в Раз. другому етапі? 2, Давай тако. Раз, два, 3, три, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Я тобі скажу, А це скільки він- дуже хороший скільки він? результат. Він знайшов 8 Вісім. ключів, але в нього було 6 кейсів, він зміг відкрити всі. Ну, Міш, сподіваюся, ти теж зможеш відкрити всі свої кейси. Давай тоді будемо підбирати ключі, дивимося по номерках. Давай ключика. глянемо. Номер 1. Є у тебе такий ключик? Давай, один. бажаю успіху, Міша. Чесно, я тобі теж. Номер 1. Дякую, я Ти вже стільки... Є у нас номер 1, Міша, Ти давай вже, будемо ти вже відкривати стільки кейс під назбирав, я номером бачу. 1. Грубі гроші такі. Ну тут у мене в першому теж нормально. Теж дуже хороші. Я дивлюся, аж випирає. О. Досить непогана А сума. о, подивися. непогана. Що, ну... Ну, в нього були суми і побільше, я тобі скажу, Міш. В нього були суми побільше. Так що давай перейдемо до То ви якось наступного. нагладили Цей кейс ті відкладай мої туди ці. поки. Ви якось нагладили ці мої гроші. Ніхто нічого не нагладив. 16 Міша, ти є у відкривай. мене? 16, дивимося. Є в тебе, Є. звісно, 16. Відкриваємо кейс під номером 16. О, я тобі скажу, тут хорошенька сума. Дуже Такі хороша вони сума. грубші були, Дуже чесно. хороша Чесно сума. тобі кажу, грубші були. Місько, ну, не роби Міш, мене. Ти сам називав номери у першому етапі. Я тобі тут нічим не можу допомогти. 6. Номер 6. Є, звісно, у А тебе тут не номер 6. попутаєш, в мене є Ні, в тебе є і 9 і 6, в тебе є 6. От, Це звісно. 6-й, так? Так. Пробуй. Якщо не підійде, попробуємо другий, але повинен підійти. Так, 6 є. Це Ну, у нас тут трошечки поменше. Непогано, досить непогано, але трошечки поменше. Не будеш, не рахуй. Не бери своїми руками, бо я дивлюсь, що Не ти рахуй, можеш... Міша, я в кишеню не заховаю, все буде добре. Ти можеш поцупити. 4. 4. Є у тебе? В тебе кейси під номером 4, на жаль, То немає. куди тому цей ключ? Цей ключ нікуди. Цей кейс Озеро. міг виграти. Ти відповів неправильно на запитання, значить кейс ти не виграв. Кейс не зможеш відкрити. Класно. Відкладай ключик в сторону тоді. Куди? Сюди? Став сюди. Наступний. Наступний 20. у нас 20-й. 20-й Є. у тебе, звісно, є. То я ж теж непогано Ти досить непогано подолав. відкриваєш. Уже 3 кейси відкрито. Відкриваємо А що, четвертий. він відкритий був? Він не був А, ні? відкритий, він був закритий.
Ну, тут, Діма, мені ну що так здається, дрібно? Трошечки поменші суми, ніж у твого суперника, звісно. Ну, але у тебе є більше кейсів, у тебе більше шансів зібрати більше коштів. Щось дуже дрібно, Діма. Номер 15 ти відкриваєш, так? Теж в тебе є цей кейс. Ой, Міша, 1000 гривень. Ну, З Міша. 500 гривень? Ну, Мішка, давай далі. Давай не розстраюйся сильно, давай далі. Що це є, то на коліду більше колідникам дають? Давай сильно не І то розчаровуйся. малим? Переходимо далі. Які Тебе ще- ще є 4 ключа які і прийшли- 4 кейса, Міш. Прийшли, Чотири розумієш, ключа. які прийшли під вікно і 2 4 рядочка ключа і тільки 4 кейси, ти заспівали. це розумієш? А чекай, куди я вже двойку Куди ти беру? вже? Ти дивись, у тебе є 9. От твій 9. кейс під номером 9. Ну тут дивлюся, так, в принципі, повинно бути. Та 100%, ну Непогано як сума, старшій да? коліді. Як старшим ну, колідникам. Трошечки побільше. Тим, які на дивись, церкву. Я вже. тобі скажу, в принципі, я думаю, що плюс-мінус у вас десь Ну, уже вже більше, може да, бути якщо- на рівні. Не більше. Не більше точно, в тебе поки що більше. Міша, Старий давай не більше, бо відкриваємо далі. я маю всілися вже. Ну, я нагадую, що в Двойка, кейсах були двойка в мене суми теж є. від 500 до 5000 гривень. Ти розумієш, тобі могли попастись кейси, де були тільки 500, а у нього там по 5000 могли бути стабільно. Ну, Знову ж покажи, таки, що як там. у коліді, знаєш, багата хата і бід. Це на багато чи на бідно в 500? тебе в цьому? Ну це трошки Ну, тут такого дали, середньо. тут Середньо. дали. Це не на бідну хату, це у нас вже Тут дали, досить тут- непогано. Тут люблять Бога. Так, і що у тебе залишається? У тебе залишаються номери 18, 17, виріжете. а кейсів у тебе 11 і 3. Більше у тебе підходящих ключів, на жаль, Міша, немає, і ти у нас зміг відкрити 7 кейсів. Ну, якщо в мене я більше кейсів відкрив, на один хоча б, то, звісно, що більша сума. Но могло, ви так порозкладали ті гроші, що могло і попастися менше. Могло б отакого ми з'їсти. Виділи? Я думав, десь з 5-10 буде. Ну, це досить непоганий результат. А як то так в тройці, я вважаю, що дуже грубі гроші. Значить, на жаль, ти не викопав ключ під номером 3 і не зможеш його відкрити. Тому зараз, поки хлопці ви трошки відійдете, я порахую ваші суми, і вже тоді ми разом з глядачами зможемо дізнатися, хто ж сьогодні все-таки у нас переміг. Ну що ж, хлопці, підходимо. Кошти вже пораховані. Я вже знаю переможця. Я вже вижу переможця. Як ви думаєте, по відчуттям, яка сума грошей в тебе тут? Думаю, як я був перекупом, це десь десятка. Десь десятка. Як думаєш, скільки ти в тебе? тут Старий, коштує? я не знаю, бо то 500-ками такими і ще наглаженими такими. Ну, така кубка досить непогана. Непогано. По твоїх відчуттях, як ти відчуваєш, яка тут сума грошей повинна бути? Ну, десь 15. Десь 15. Може нема. Може нема. Добре, значить озвучимо. Починаємо з гуцула. Отже, учасник гуцул за сумою 2 етапів, виграних 6 кейсів, викопаних 8 ключів, зміг відкрити всі 6 кейсів і виграти 17 тисяч гривень. Йо, пара. Гарно. Гарно. 17 тисяч 20 гривень. 17 тисяч 20 гривень. Він вже Міша А це можна трошки просто підкинув жигулями. тобі вже 17 тисяч 20 Трошки гривень. підтасував тобі, бо я вирішив, Отже. що в мене більша кубка. Тепер за сумою 2 етапів. Михайло, ти зміг виграти 9 кейсів, Давай. викопати 10 ключів, відкрити 7 кейсів на один більше, ніж твій суперник. І сума, яка в тебе, це 19 тисяч гривень. Отже, вітаємо переможця. Міша, ти сьогодні переміг, але це була дуже рівна, дуже конкурентна гра. Це ж що ти? Всього-навсього на 2 тисячі гривень, розумієте? я 17 тебе ловив, і коли 19 тисяч гривень. А тепер перейдемо до самого інтригуючого, що було сьогодні в нашому шоу. Це наше покарання, яке я вам не озвучував до цього моменту. Отже, сьогодні наше покарання – це буде розстріл з пейнтбольного маркера. І не просто розстріл, а переможець буде розстрілювати з пейнтбольного маркера, програвши. Отже, Михайло, ти сьогодні розстріляєш свого суперника з пейнтбольного маркера. Чесно, мені то не дуже буде приємно робити, але... Це не смішно ви. Але Чого це буде це? досить цікаво. Ну чого Це буде ж досить ти цікаво. зразу? Чого ти зразу починаєш? Треба було це були гарніше умови шоу. копати. Це були умови шоу. І, якщо чесно, боротьба була дуже рівна, і всього-навсього 2000 гривень вирішили сьогоднішню перемогу. А де приціл тут?
І перебираємо пальцями отак. Я собі знаю, як перебирати. До мене каже чокан. 2 рази в тебе встрілюю і все, блядь, переживай. 5, 4, 3, 2, 1. І ще каже, рахуємо на рахунок 3. А коли ти рахуєш, то в тебе такий мандраж, блядь. 1, 2, 3. Тюх, блядь, тільки що попав. Обертаюся до нього жопою, щоб в мене не стрілялося, а як починає пиздувати. Чувак, нога підстрибує перша, нога підстрибує друга. Самі підстрибують, я ноги не рухав. Воно отакі сініки робить. Отакі во. Якщо би мене свячили, хлопці, я би так тікав лісами, чоловічку. Лише тако вітер би закурився за мною. Ну що ж, Мішань, я тебе вітаю з сьогоднішньою перемогою. Це була дуже крута зйомка, це було дуже круте шоу. Ви просто молодці. Ці 19 тисяч гривень, вони твої. Вони твої. Але є один невеличкий нюанс. Я хочу запропонувати тобі супергру. Ти можеш забрати зараз ці 19 тисяч гривень собі і просто піти. Або я пропоную тобі супергру, де ти будеш змагатися вже зі мною в супергрі. За перемогу я цю суму помножу тобі на 2, але вона піде на потреби ЗСУ. Старий, вона і так піде на потреби ССУ. А якщо ти програєш, то ти рівно цю суму з своєї кишені закинеш на ЗСУ. Але якщо виграєш, я цю суму помножу на 2. Тоже прикольно. Тому думай. А що це за супергра має бути? Ти вже побачиш, це вже інтрига. Зараз, вже, якщо ти погодишся, тоді ми вже розкажемо правила і в неї зіграємо. Скільки я там заробив? 19 тисяч гривень. 19. У мене був ризик втратити те, що я виграв, ще плюс дати свого карману. Ну, на ЗСУ воно не шкода, але тут друга сторона медалі. Тут зіграла така жилка жида, розумієш? Якщо я зараз з тобою виграю супергру, то ти подвоюєш. То я 38 закидую на потреби ЗСУ, навіть на твою банку. Так. А якщо ти ні? програєш, то ти з своїх 19 тисяч гривень будеш повинен А ці закинути. гроші куди йдуть? А ці гроші нікуди не йдуть. А, теж хитро. Але ти зможеш їх подвоїти. А хоч дай якусь підказку, яка що це за супергра буде, чи нема такого? Там буде шанси 50 на 50. Чого ви всі смієтеся там? Дивись, в мене зараз триває збір. Так, я знаю за твій Так. збір. На тачки. Так, на машини для Ось ЗСУ. ти зараз зможеш 38 тисяч гривень виграти на свій збір на тачки для ЗСУ. А зможу і не виграти. Діма. А зможу зможеш не і виграти. закинути своїх 19 тисяч гривень. І нічого вже на страшного. 19 тисяч гривень буде А менше. так, 38, Міша. Цілих 38. Це зразу, як мінімум, десь одна машина маєш. Звідки? Ну, Дім, добре. Не стане. Не стане. Ну, трошки ще докинуть і буде вже одна машина. Коли Діма сказав, що якщо ти виграєш, хлопчику, якщо ти виграєш ту супергру, то я тобі подвою і скільки там енну суму коштів кидаю на збір. Опа! Ну, звісно, давай зробимо це. Хер на нього, давай. На супергру. Ну що, погнали? На супергру. Давай. Супергра. На столі 10 карточок. Вони пронумеровані від 1 до 10 та рандомно перемішані на столі. Спершу учасники обирають по одній карті, не дивлячись, з яким вона номером. Далі по черзі відкривають по 2 карточки, які залишились на столі. Після чого кожному з учасників пропонується можливість замінити свою картку із будь-якою ще закритих на столі, або залишити ту, яка була вибрана ним з самого початку. Після того, як остаточний вибір зроблено, учасники одночасно відкривають свої картки. Перемогу здобуває той, в кого на карточці більша цифра. Ну що ж, Мішань, ось ми з тобою в супергрі. Бажаю тобі успіхів. Дякую, тобі теж. Бажаю тобі перемоги, дякую. Розкажу коротенько про нашу супергру. У нас є 10 карточок. На кожній карточці цифра від 1 до 10. Так. Спочатку ми з тобою витягуємо по одній карточці, не дивимося їх, просто очікуємо. Після цього ми по черзі відкриємо 4 карточки на столі. Потім я дам один шанс і тобі, і собі, або залишити свою карту, або змінити її з якоюсь з закритих. Тобто у нас 2 залишаться закриті. 2 залишаться в кінці закриті, і в самому кінці
Ми на рахунок 3 перевернемо свої карти. В кого на карточці буде більша цифра, той і перемагає. Шанси 50 на 50. Ще раз бажаю успіху. Погнали. Ти не розумієш, чи як випаде карта, як судьба розставить всі фішки, розумієш? Оце саме страшно було. То вже Давай. нервова гра, якщо чесно. Це вже трошечки, да, нерви так грають. Давай, витягуй, будь ласка, я тобі дам шанс першому, будь-яку карточку, яка тобі подобається мені на цьому даєш столі. Да. першому. Середнього так. Середньо, супер. А я візьму ось цю. Все. Ми свої карточки витягнули, тепер Далі даю що ми тобі робимо? шанс відкрити будь-яку карточку. Просто відкрити і подивимося номер, який там. Одиничка. Один. Супер, цікаво. Знаєш, у нас уже не одинички. 7. 7. Досить велика цифра. Тепер твоя черга відкрити ще одну карту. 2. 2. Цікаво. Я відкрию одну теж з своїх. З цієї сторони. 8. Отже, по логіці виходить, у нас не може бути 8, 7, 2 і 1. Але можуть бути з великих 9, 10. 3, 4, 3, і 5. 4, ну ще 6. 6 теж циферка така більш-менш на перемогу. 3, 4, Дивись. 5, 6. Зараз у нас є ще по одному вибору. Ми або залишаємо, Що, прямо зараз? 4 не відкритих? 4 буде закритих. Ага. Зараз ти можеш залишити свою карточку, або подумай, яка у тебе може бути цифра. Якщо ти вважаєш, що вона у тебе може бути маленька, трошки погана, ти хотів би її змінити, і з однієї з цих закритих карт ти можеш поміняти свою. Це вже подумай добре. От як ти думаєш, по відчуттях, ти хочеш яка у міняти? тебе цифра? Ти хочеш міняти Ти свої? перший. Ти перший, я даю тобі шанс перший. Хочеш, щоб я був перший? Ні, та не... Я можу бути перший, Я давай дивлюсь, я. що нема різниці. Нема. От по відчуттях, яка у тебе цифра? Я думаю, у мене 10. Я не знаю, старенький. От відчуваю, що у Не мене знаю. 10. Дивись, я не хочу міняти карту. Хай буде, Ти не буде хочеш? така, яку я обрав перший раз. Хай залишається. То моя да? інтуїція, хай залишається. Добре. А я поміняю. Бо тому що тут десятка, а я хочу, щоб ти виграв. Ну, давай. От я думаю, що там десятка. А я поміняю ось цією. Все, це моя Клади карточка, її яка залишиться до кінця гри. Я її не кладу. Не Я її кладеш? просто зараз відкрию. Ага. І зараз ми подивимося, яку насправді цифру я викину. Це було 6. Це було 6. У мене зараз виходить, що є шанс, що я змінив або на 10-9, або на щось менше. Ні, Це 6 вже- на 10 ти змінив. Міг змінити Міг на змінити. 10-9, а міг змінити на Дивись, щось я менше. не змінюю нічого. Ти не змінюєш. Да, відкривати мені карту чи що? Ще ні. Ми це зробимо на рахунок 3. Давай. Пам'ятаєш, А, у кого свої свої карти. Все, А свої ці карти. лишаються Вони закриті? вже залишаться закриті. Да. Ага. У тебе був шанс змінити, ти не змінив. У мене був шанс змінити, я змінив. Ну, бо я Я довіряю змінив своїй свою інтуїції. шестерку. Зараз на рахунок 3 ми відкриємо. В кого на цій карті буде більша цифра, той і переміг в супергрі. Що ж, успіху. А, 3. більше не серед усіх цих, а Між нами. Між нами двома. У кого більша з нас Давай. двох цифра? 3, 2, 1. 1. 9. 9! Вітаю з перемогою! Чого не поміняв карту? От у мене була чуйка. От не треба. От Діма змінив, най буде. А я зразу вибрав ту карту, у мене зразу якось рука така сама потягнулася. Ну я ж згорів, маю якісь трошки ті здібності, мульфара і так далі, шамана. І я тако лише талап сюди і вже не міняв. Вже йшов до кінця. Міша просто сьогодні чемпіон. Він розірвав на першому етапі, де виграв майже максимальну кількість кейсів 9. Він розірвав на другому етапі, де викопав 10 ключів і зміг відкрити 7 кейсів. На 2000 переміг свого суперника і зміг перемогти мене в супергрі. І я від себе закину на банку 38 тисяч гривень. Міша, я тебе ще раз вітаю. Дякую. Ну як можна бути незадоволеним, якщо, по-перше, виграв, по-друге, ти видів, який йому навалив з кульками тими різнокольоровими. Я там його... По-третє, є кошти на ЗСУ, класна сума. По-четверте, класно провів час. Ну, задоволений, реально задоволений. Круто. От з Мішою, це є, не знаю, йому треба йти на розсмішив коміка, йому треба змагатися з цим, з Васею, знаєте, харизму. Оце ідентична харизма. Ото ідентична.
Молодь, по-любому, слідуючі випуски будуть ще ефектніші. Це був перший випуск разом з нами, з Гуцулом, зі мною. Я вам раджу підписатися на канал, поставити той дзвіночок, колокольчик і так далі, і слідкувати за нашим українським YouTube-шоу. Взагалі охерел, блядь. Вже ноги не ходили, але кайф. От просто получаєш задоволення від тих професійних камер і того всього, це прям дуже кайфово. Та й люди, от які, вся команда, яка була, прям всі, вау. Просто топ. Для того, щоб наш YouTube, український YouTube, розвивався ще більше. По-любому підпишіться. Ви просто гляньте ті кадри, яка стрибав, яке скрітло уїбався. Просто дивіться те шоу до кінця, воно вам по-любому зайде, я впевнений 100%. Просто зайдете, посмієтеся, це 100%. Зразу берете всі водичку, сидите біля унітазу і дивитесь наші фільм. Друзі, а з вами було шоу Money Box на каналі Crime. Це шоу, де можна виграти справді реальні гроші. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Чесно, я не тільки тішуся тим, що я виграв гроші, а я тішуся тим, що ці кошти підуть на благодійність, на ЗСУ. Ми за ці кошти купимо тачки. І це великий плюс, чесно. Тому що в даний момент дуже мало хто донатить великі суми. Да, на початку повномасштабного вторгнення були такі люди, які донатили великі суми, які вірили в перемогу і так далі. На даний момент пройшло вже 2 з чимось роки, і люди трошки зневірилися, хтось не має змоги закинути велику суму і так далі. Але я хочу нагадати просто, що люди, треба донатити. І треба вірити в нашу перемогу і робити все для того, щоб вона настала якнайскоріше. І тобі, Діма, хочу подякувати за то прекрасне шоу, тому що тут є можливість трошки понервувати, тут є можливість позмагатися. І тут є можливість попотіти в тому лісі. Попотіти, коли копати дуже і тут добре є можливість виграти гроші, а вже що ви з тими грішми будете робити, це вже ваша воля. Да. Особисто я всі ті кошти відправлю на закупівлю тачок для нашого ЗСУ. Ще раз тобі дякую велика тобі повага. за участь, Міш. Дуже був радий, що ти поучаствував у моєму шоу. Дякую, Діма. Круте, Всім круте. до зустрічі. Блядь, круте. Круте. Не міняв. А де була десятка? Ось о. А тут 9, так? Да? А ні, 5. П'ять. А, 9 тебе. 9 у мене. Добре, що ти не поміняв, чувак, на 9-очку таку витягнув.